Субота, 25 травня на календарі. Інформаційний випуск традиційно о цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Паводок і фермери врятувати врожай. Засідали результати підтоплень. Протестували полонина без вітряків. Робота за кордоном. Заробітчани на старті. Поринути в середньовіччя. Срібний татош. Продовж минулої доби бойовики на Донбасі 17 разів порушували режим припинення вогню. З них тричі – з застосуванням заборонених мінськими угодами мінометів. Крім того, окупанти обстрілювали українських захисників з протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил загинув і ще один отримав поранення. Щодо ситуації серед окупантів, то за даними розвідки об'єднаних сил, 24 травня одного було знищено та трьох поранено. Закарпатці ще не скоро оговтаються від стихії. Масштаби підтоплень вражають. Від великої води постраждав практично кожен район. Зокрема, на Хущині підтоплено 170 гектарів сільськогосподарських угідь та кілька житлових будинків. Детально далі в сюжеті. Сильні дощі призвели до значних підтоплень і сіл Хущини. Зокрема, у Данилові Хустського району, за словами сільського голови Михайла Дудаша, підтоплено 4 будинки та близько 20 гектарів сільськогосподарських угідь. Дві річки сходяться якби теобразним образом, одна одну підпирає і на початку села розливається, затоплює там будинки. Ну, на сьогоднішній день дамбу прорвало і вода пішла, підтопила сільськогосподарські угідь і пасовища. Через ситуацію з паводком жителі Данилова налякані. Востаннє русло річок тут чистили у 2011 році. Окрім цього, продовжує голова села, і самі громадяни погіршують і без того складну ситуацію. Захарашує потічки, викидаючи мусор. Цю ситуацію практично треба починати з дитячого садка. І з державної програми, яку повинні депутати Верховної Ради, Кабінет міністрів створювати державну програму. Загалом у Хустському районі підтоплено 170 гектарів землі, з яких ще 150 у селі Стеблівка. Підрозділи служби порятунку Закарпаття всього відкачали майже 12 кубометрів води. Станом на 24 травня на Закарпатті підтоплено 288 дворогосподарств, 37 житлових будинків, 109 підвальних приміщень, 1045 гектарів сільгоспугідь, 52 гектари пасовищ, пошкоджено 15 мостових переходів, зруйновано один міст, пошкоджено один міст, зруйновано 930 МП берегоукріплень. На вихідних в день можливі короткочасні дощі, подекуди грози, а вночі на східній території області можливі слабкі опади. Через тривалі опади та підтоплення закарпатські фермери ризикують залишитись без врожаю. В деяких селах вода досі стоїть в городах. Коли її відкачають, кажуть селяни, з'явиться інша проблема – очистити ділянки від намулу. А це складно та дорого. Більше у сюжеті моїх колег. Це село Заріччя. Майже кожна родина тут займається вирощуванням городини. У людей ділянки по кілька гектарів. Нині вони практично всі у воді. Теплиці повністю підтоплені. Десь вода виливається і на дорогу, що сполучає Виноградів з трасою Мукачів-Рогатин. Однак проїзд для авто відкритий. Вода хоче поступово та йде на спад. Селяни кажуть, частину врожаю вже втратили. Коли воду відкачають, з'явиться інша проблема – очистити ділянки від намулу. А це складно та дорого. Я не можу зараз оприділити, які затрати, але затрати будуть великі, зерна не буде. І будуть то, проблеми із уборкою. Ділянки всі у воді, ота вода маленько трошки спадає, або покупа немного. Так будемо чистити, харити, внадіти та щось. Остане тобі ми якось думати, якось жити мусить. Тепер перший раз, вже за 5 років вже це перший раз. Вже біля самого Виноградова не все так критично. Хоч тут поля не залиті, однак тривалі дощі теж вдалися в знаки. Полуничні плантації підтоплені, ягода не достигає як слід, а збирати її інколи доводиться під дощем. Вже 2 тижні дощ паде і паде і паде. У рядках вода стоїть постійно, збирати дуже важко людям, у плащах працюють. Відкачуємо воду постійно, кожний день вечором, бо у рядках стоїть вода.
Тож цього року погода знову внесла свої корективи в те, яким будуть врожаї у закарпатських фермерів. Селяни сподіваються, що опади нарешті припиняться і вони зможуть відкачати воду зі своїх ділянок та почати їх чистити від намолу. Таких масштабів повені вдалося б уникнути, якби не водойми, захаращені сміттям та належний стан берегоукріплень. Про це йшлось на брифінгу, присвяченому паводковій ситуації в регіоні. Більше про причини, наслідки та попередньо завдані збитки – далі. Підтоплено 585 дворогосподарств. Із них 111 житлових будинків, 484 підвальних приміщень житлових будинків, 1700 гектарів сільськогосподарських угідь та 170 гектарів пасовищ. Пошкоджено 15 мостових переходів і зруйновано один міст. Також один пошкоджений. Зруйновано понад 1000 пагонних метрів берегоукріплення. Працівники ДСНС кажуть, перекачали більше як 20 тисяч кубів води з помешкань громадян. Такі наслідки, зокрема, спричинили інтенсивні дощі, захаращені сміттям струмків, а ще неналежний стан берегоукріплень. Більше 56 пунктів, участків дамб берегоукріплень, де ми заактували, де воно знаходилось у такому, що потребує ремонту. Деякі участки в аварійному стані. Накаплюється кількість порушених дільниць, тобто амортизуються повністю основні фонди, захисні фонди, а фінансування, відновлення його нема. І ми прийдемо деколи, можемо прийти просто до патової ситуації. Протипаводкова програма ТИСА затверджена в уряді, роками належно не фінансується. Так, минулого року за потреби 150 мільйонів було виділено тільки 20. Наразі чиновники працюють над підрахунками збитків від паводку. Сьогодні пішли листи, за моїм підписом, до в районній державній адміністрації про створення комісій, які будуть документувати завдані негодою збитки. Якщо сума збитків набереться на 63 мільйони гривень, це по всьому, і по приватному сектору, і по інфраструктурі, і по об'єктах соціальної, бюджетної сфери, тоді це є пряма підстава для того, щоб наш регіональний штаб із надзвичайних ситуацій визнав паводок надзвичайної ситуації регіонального рівня, і це є підстава теж для того, щоб ми зверталися в Кабінет міністрів для виділення коштів. Щоправда, кошти, навіть якщо й будуть виділені, то це на об'єкти інфраструктури. Приватні особи отримують відшкодування тільки в разі руйнувань. Наразі жителям варто запастися терпінням, адже триває остання дощова доба цього тижня. Дощі прогнозують і надалі. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про невідкладні заходи щодо подолання наслідків негоди на окремих територіях Закарпатської та Івано-Франківської областей. Тепер Кабінет міністрів повинен невідкладно забезпечити взаємодію центральних і місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування щодо подолання наслідків негоди. Уряду доручено вирішити питання щодо фінансування та забезпечення необхідними ресурсами для ліквідації наслідків паводків та нормалізації обстановки на постраждалих територіях. Кабмін разом із Закарпатською та Івано-Франківською облдержадміністраціями повинні організувати аварійно-рятувальні, ремонтні, будівельні роботи для відновлення житлових будинків, транспортної інфраструктури, житлово-комунального господарства, інженерних споруд і комунікацій, організувати проведення у повному обсязі протипаводкових робіт. В Ужгороді громадськість зібралася, аби перешкодити забудові боржавських полонин. Активісти кажуть, вітряки можуть неабияк нашкодити навколишньому середовищу, та й забудовник подав недостовірну інформацію щодо своїх планів. Більше про протести у сюжеті далі. Не дозволити забудувати боржавські полонини вітряками, вимагають активісти. Запевняють, підприємці не подали документи, необхідні для прийняття рішення про видачу дозволу. Ми вживаємо, звичайно, і в судовому порядку заходів забезпечення, однак ми б хотіли запобігти навіть самому факту видачі дозволу на виконання будівельних робіт. Адже потім в подальшому зупинити рух техніки, яка буде руйнувати альпійські луки на полонині Боржава, буде вже набагато важче. Це є такі повноваження, передбачені нормативними актами для ДАБІ. Тож вони можуть розглянути наше звернення. Еколог Оксана Станкевич запевняє, зведення вітряків може вплинути на екологічну ситуацію на полонині, зашкодити ґрунту, навколишньому середовищу, а також тваринам.
Це надзвичайно чутливі екосистеми, це високогір'я, там відповідні умови, надзвичайно складні. Це ну, такі умови приблизно, гірська тундра, да? От як уявити собі тундру, звичайно, от це приблизно такі умови в горах гірської тундри. Будь-які втручання, будь-яке зняття рослинного шару, ґрунту, це фактично незаживаємі рани. Зібралися біля управління архітектурно-будівельної інспекції області, аби висловити громадський протест та вплинути на рішення архітекторів. А тут, запевняють, дозвіл забудовнику на зведення вітряків ще не надали. На сьогоднішній день нами прийняті документи для встановлення повноти поданих документів для відповідного прийняття рішення щодо реєстрації дозволу, щодо видачі та реєстрації дозволу на даний об'єкт будівництва. Наразі рішення ще не прийнято, документи знаходяться на стадії розгляду. Термін завершення розгляду призначений на 28.05.2019 року. Свої доводи активісти розмістили в колективному зверненні, зібрали підписи, а документ зареєстрували, чекають на рішення. Будемо очікувати законного рішення. Ми просимо громадськість, науковці, фахова спільнота просить підписанти начальника ДБК відмовити надання дозволу щодо будівництва вітрових електростанцій на полонінні Боржава. На це немає достатньої підстави, тобто одна з підстав – це є недостовірні відомості, подані забудовником. Якщо ж дозвіл на монтування вітрової електростанції на Боржавській полонині забудовник отримає, активісти кажуть, позиватимуться до суду. В уряді пропонують збільшити оплачувану відпустку для українців з 24 до 28 днів. Зміни хочуть внести до статті 173 Трудового кодексу. Нові зміни плануються для того, щоб відповідати нормам ЄС. Варто додати, що крім 28 днів оплачуваної відпустки, робочий тиждень європейського працівника не повинен перевищувати 48 годин. Таким чином, в уряді хочуть зберегти ефективність використання робочої сили. За даними європейських експертів, працівник, який добре відпочив, має більш високу ефективність праці. Мінімальна пенсія в Україні зросте з 1 липня поточного року. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму, в тому числі й для осіб, які втратили працездатність. Як відомо, в Україні прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, дорівнює мінімальній пенсії. Таким чином, мінімальна пенсія збільшиться на 67 гривень. На сьогоднішній день вона становить 1497 гривень, а з 1 липня становитиме 1564 гривні. Наступний етап зростання прожиткового мінімуму заплановано з 1 грудня 2019 року. Мінімальна пенсія зросте на 74 гривні і становитиме 1638 гривень. Великодні свята минули, вибори позаду, а краще життя ще не настало. Тож причин не їхати на заробітки у закарпатців наразі немає. Люди масово виїжджають за кордон, роботодавці в свою чергу б'ють на сполох. Робота є, але за таку зарплату сім'ї лише виживають. І допоки вона буде не на рівні європейської, додому не повернуться. З шукачами кращої долі за кордоном спілкувалися наші журналісти. Згідно з даними Державної служби статистики, у 2015-17 роках за кордоном працювало 1 300 000 людей. Інститут демографії у звіті 2018 оцінив загальну кількість українців, які одночасно працюють за кордоном, від 1,5 до 5 мільйонів людей. Окремі політики виступу говорять про 2 мільйони заробітчан. Наше Закарпаття так народилось. Ми маємо чотири сторони, куди хоч доїдь: Чехія, Словакія, Венгрія. Угорщина, поляки. Ну, на Закарпатті можна заробити, квітки продавати, ягоди. Але це вже давно зайнято. Люди вже роками цим займаються, ніхто не хоче конкуренцію збільшувати. 30 чи 40% виїжджають, не повертаються. Тому що прожитковий мінімум такий, як у нас, виходить, прожитковий мінімум. А зарплати, не скажу, що сверх-сверх, ну, зарплати можна прожити, купити собі. За автомобіль я в Україні повинен працювати за бюджетний 2-3 роки, а там 2-3 місяці. А є вибор? Якщо Україна не дає можливості, дає друга країна, дає мінімум Словакія, Венгрія, Великобританія. Ну так від бідноти, від чого їдуть? Якщо нема за що купити кусок хліба, лічитися, та як думаєте, як може бути? То все, треба за все платити, а звідки брати ту копійку? За те, що там дадуть 3 тисячі зарплати?
чи звідки? Так масово, звісно, масово. Вихід один, щоб зробили, щоб люди вдома працювали, щоб заводи повідкривали, які були заводи всі позакривані, розбиті. А зараз немає нічого такого. Все своє, все повідкривали, але я не кажу, що не платять людям. Недостатньо коштів. Прожити неможливо. Як наслідок черги в сервісних центрах на контрольно-пропускних пунктах ціна питання в середньому 3-4 тисячі гривень на оформлення документів і приблизно 700 тисяч доларів США чистими щомісяця, як кажуть заробітчани, якщо відняти витрати на житло та їжу, деяким пощастило, за них платять роботодавці. Проте найбільша проблема заробітчан – втрата соціальних зв'язків, діти ростуть без батьків, сім'ї руйнуються. Проблема велика, то страшна проблема. З кожної тисячі, беремо так, по 100 сімей розпадається. Це не менше. Ну, але в дальнішому я знаю, що якось воно буде. Але поки що всі їжать. Страдає, їде зі мною, так само їде, жінка їде, і малий приїжджає, син. В тому проблема, що самому не хочеться їхати, але, як ще каже, йде 1 вересня, і це треба все зробити. Чого ростуть бізнес? Стараюся кожні 2-3 місяці приїжджати. І... От тепер був місяць вдома, нормально так. Що нормально. Ну, якщо б ще нам покращили умови пересічення цієї границі, було б легше. Люди б їхали частіше додому, а то границі задержують. Тим не менше, ті, хто йде працювати за кордон, вірять у кращу долю як свою, так і України. Порядок навести. Порядок навести, роботу людям дати. Зарплату нормальну. Все, і люди будуть робити чого. Лучше вдома робити. Лучше вдома робити, чим десь їздити з дому. Робочі місця. Заробітна плата, щоб була нормальна. Ніхто не просить мільйони. У Солотвині місцеві напали на офіцера-прикордонника. Відомо, що чоловік повертався з служби додому, коли до нього під'їхав легковий автомобіль української реєстрації з трьома невідомими особами. Двоє з них, погрожуючи прикордоннику, намагалися застосувати фізичну силу та використали стосовно охоронця кордону газовий балончик сльозоточивої і подразнюючої дії. Правоохоронець з метою самозахисту здійснив попереджувальний постріл з пристрою для відстрілу гумових куль, після чого нападники втекли. У офіцера медики діагностували опіки слизових оболонок очей. В ході вжитих заходів прикордонники спільно зі співробітниками Нацполіції встановили та затримали усіх трьох фігурантів справи – місцевих жителів. Тривають слідчі дії. На Закарпатті прокуратурою спільно з ДФС припинено діяльність незаконних АЗС на Тячівщині, Виноградівщині та Ужгородщині. З метою запобігання розповсюдженню фальсифікованого пального жителям краю і проведено ряд санкціонованих обшуків, у ході яких виявлено та вилучено встановлені резервуари із під'єднаними паливороздавальними колонками, з яких проводилася реалізація дизельного палива та бензину різних марок. Зокрема, 9 резервуарів для зберігання палива, 7 колонок шлангами та пістолетами, бензин в кількості 2 тисяч літрів, а також диспаливом – 4 600 літрів. Наразі триває досудове розслідування. Порушникам інкримінують частину 1 статті 204 Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання з метою збуту та збут незаконно виготовлених підакцизних товарів». Їм загрожує покарання у виді штрафу в розмірі від 85 до 170 тисяч гривень. Кількість ДТП в Україні невпинно збільшується. Лише за минулу добу на Закарпатті сталося кілька резонансних. У Перечині авто буквально перелетіло через залізничну колію і опинилося в кюветі. На щастя, потерпілих в автотрощі немає. Ще одна автопригода трапилася на Мукачівщині в Ракошині. Біля повороту на село Руське мікроавтобус «Рено» на великій швидкості вдарив «Шкоду», яка стояла на узбіччі. Від удару легковик відкинуло в кювет. На щастя, в цей момент в «Шкоді» нікого не було. Але автомобіль зазнав значних технічних пошкоджень. А на перевалі перекинулася вантажівка. Швидше за все, водій не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Всі деталі пригод встановлять оперативники. Також правоохоронців, котрі закликають закарпатців бути уважними за кермом, не перевищувати швидкість та дотримуватись правил дорожнього руху. За будь-яких обставин, за будь-якої погоди, фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош» в селищі Чинадіїво на Мукачівщині стартував. Не дивлячись на те, що чимало учасників через відсутність квитків на потяги та складну синоптичну ситуацію так і не змогли потрапити на дійство, на плани організаторів і на відвідуваність заходу це аж ніяк не вплинуло. За кілька хвилин Сергію виходити на поле бою. Він вже в обладунках. З командою обговорили стратегію. Зараз налаштовується на бій. Готові до, як то кажуть, до свята.
на бугуртик на свято. Тим часом Ксенія тільки одягається. Тендітна дівчина – єдиний рицар на полі бою. Незважаючи на стать, жодних привілеїв. Панцир, лати, меч. Дівчина воюватиме в обладунках вагою 30 кілограмів. І її це зовсім не зупиняє. Як давно, 3 роки, вже їздила на чемпіонат світу 2 рази. Бійці готові, тож час починати. Рицарі виходять на поле бою. Колись їх було 3, зараз перед вами орден Святого Миколая. Ну і зустрічайте наші полум'яні частиночки ордену Театру вогню Dragonfly. Команди представили, прапор боїв підняли, гармати вибухнули. Бій розпочато. Стук мечів чути здалеку, воїнів потроху на полі менше. Ті, хто зазнав поразки, вже на коліні. Інші продовжують гатити мечами. За боєм спостерігає гофмаршал турніру. Він і визначить, хто переміг. Є декілька форматів: 3-3, 5-5, 10-10, 16-16. Тут правила доволі прості, а вони зробити так, щоб твій супротивник лежав на 3 точках. Тобто не стоя на ноги, а, наприклад, або його кинути на землю там китком гарним, або ударом, або його товкнути. А в амбарі замку вже готуються до змагань і лучники. Таким типом клучинів користувалися кінні воїни переважно, коли їм було потрібно оперативно дістати стрілу, націнути, вистрілити в русі. Взяв, в принципі, теж зручний такий тип клучина, лука, сірієць, рекурсивний, тобто роги вигнуті в інший бік, стріляє, накладається стріла, попереня йде під кутом, прикладка. Вистріл. Цьогоріч фестиваль «Срібний татош» проходить вже 8-ме. Організатори кажуть, учасників з десяток, а ще розширили географію заходу. Якщо рахувати з лучниками всіх клубів, то клубів більше 10. Є у нас представник із далекого сходу, з Китаю. Виходив він в складі одного з клубів. 8-й фестиваль і по початку організації це, напевно, найважчий і водночас найвеселіший, тому що буквально в четвер тут все заливало, однак зараз бачимо, все окей, все сухо, світить сонечко. У фестивальну пору в дворі замку Сент-Міклош можна зустріти вершників, карети, почути волинку, зустріти графинь, князів, ченців, навіть султанів. Складається враження, ніби ти повернувся на кілька століть у минуле. Атмосфера середньовіччя справила незабутні враження на туристів. Перше, що я зауважу, що фестиваль росте. Він однозначно зростає, тут більше появилося таких цікавих локацій, дуже багато хендмейду, багато, я бачу, дитячі анімації, все таке середньовічною тематикою, дуже цікаво. Много емоцій, але це тільки начало, бо ще сьогодні перший день. Благодарю вас, супер все. Що стосується рицарських боїв, то в Україні історичний середньовічний бій – визнаний видом спорту. Клуби учасників є чи не в кожному регіоні. Саме в Україні цьогоріч відбулися й світові змагання. Бої на Срібному Татоші триватимуть до ночі, а вже в неділю будуть відомі імена переможців. Церква Святого Миколая Чудотворця на Хущині – пам'ятка архітектури в готичному стилі. Храм був довго закритий, чимало років його використовували не за призначенням. Але своєї автентичності не втратив. Більше про божницю у сюжеті далі. Це храм Святого Миколая Чудотворця у центрі села Данилово, що на Хущині. Пам'ятка архітектури розташована на конусоподібному пагорбі, заснована 14 травня 240 років тому. Про що і свідчать надписи над вхідними дверима. З букви А починається церква, дня якого, і так пішло, перша буква А, то одиниця. Так написано, де 177, видите? Церква двозрубна в стилі мармарошської готики. Її звели без використання цвяхів, а стіни були вкриті розписами німецького художника Корнмайера. Відомо, що до 1920 року тут правив службу отець Азарій. Однак, як і інших греко-католиків, церкву переслідували. Той священник, а то це Озурій, його забрали за з його ризу і гнали їх дулу, управляли їх гет, щоб йшли гет, щоб була лише одна православна церква. Дуже страшно. Закрили тюрму наших священників, теж був закритий. У 11 дітей його забрали в тюрмі.
Після Другої світової війни храм закрили. Після того тут жили вівці. З того часу вдалося зберегти дуже мало ікон. Церква користається знову на молитву. Є тут чудові дзвони, на яких дзвонять і наші брати православні, які мають побудувану церкву долі під горою. Ця Данілівська церква є одна з найкращих, можемо казати, дуже специфічна є та вежа Торунь. Тепер місцеві віряни щасливі, що можуть вільно відвідувати її. Я сюди ходжу, я сюди прихожанка, я ходжу, але я не часто, я коли маю часу. 2011 року в церкві провели реставраційні роботи, а через рік реставрували і дзвіницю. Єдине, на що не вистачає фінансування, так це підхід до пам'ятки архітектури. Тут доволі вузенький та крутий шлях, аби піднятися до церкви. Тут можна зробити, розширити трошки доріжки, зробити поручні, зробити доріжки у цьому цілісній смузі, де можна зробити лавочки. Коли ми робили капітальний ремонт у 2011-2012 році, я ніколи не думав, що у 2019 році ми будемо мати таку саму ситуацію з фінансуванням, як у 2011 році. Я думав, що дай подальші роки буде краще, і ми не будемо мати тих проблем, які ми зараз маємо. Також ще залишається обробити дах протипожежною речовиною, адже наявна вже втратила свої властивості. Попри ці нюанси, церква зберегла свою автентичність і її часто відвідують туристи. Шафрани, сакури, тюльпани, а тепер і маки. На Закарпатті почалося масове цвітіння маку польового. В цю пору на узбіччях доріг краю дуже часто можна побачити цвітіння дикого маку, та інколи ця рослина засіюється і на сільськогосподарських полях, як бур'ян, утворюючи величезні квітучі поля. Побачити їх можна в різних районах Закарпаття – від Ужгородщини до Виноградівщини. Такі локації любителі гарних селфі дуже часто використовують як фотозони. Таким було останнє повідомлення суботи, 25 травня, а вже завтра у 7 днях ви дізнаєтесь про таке. Велика вода, щороку повторення. Вирок вбивці – заграти на 3,5 роки. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці. Посилання можете бачити внизу екрана. Я ж з вами прощаюся, бажаю гарно провести вихідні. На все добре.